Сєвєродонецьк за підсумками і цієї доби, вже 105-ї, до речі, доби повномасштабної війни, залишається епіцентром протистояння на Донбасі. Захищаємо наші позиції, завдаємо ворогу відчутних втрат. Це дуже жорстока битва, дуже важка. Мабуть, одна з найважчих протягом всієї цієї війни. Я вдячний кожному і кожній, хто обороняється на цьому напрямку. Багато в чому саме там зараз вирішується доля нашого Донбасу. А бої йдуть саме в місті Сєвєродонецьк, більшу частину якого дійсно контролюють Росія.